Україні розпочалися командно-штабні навчання «За метіль-2022», які пройдуть у різних регіонах. Навчання є плановим заходом у рамках загальноінтенсивної програми підготовки військ. На полігонах командири та начальники, використовуючи здобуті знання щодо практики та стандартів процедур, прийнятих у країнах-членах НАТО, будуть удосконалювати способи ведення оборони. На пунктах управління поширять свої теоретичні знання з питань підготовки, всебічного забезпечення та управління угрупуваннями в ході проведення операцій. Thank you.